Довгоочікувана весна панує і квітне, і це означає, що настав час урочистих заходів, кількість яких значно зростає у теплу пору року. І яку ж сукню обрати, щоб виглядати бездоганно? Сьогодні ритм життя такий високий, що жінкам часто доводиться переодягатися перед вечірками або іншими заходами прямо на роботі. Це робить вечірні сукні ще більш бажаними і затребуваними. Так ось, сьогодні ми пропонуємо екскурсію мріями, точніше модними вечірніми сукнями 2017 року. Довгі вечірні сукні, ті моделі, які у нас прийнято називати бальними, підкорили подіуми. Тепер панують витончені витягнуті силуети зі спідницею HD і відкритою спиною та асиметричні лінії, що відкривають ноги. У цьому році також актуальний глибокий розріз з одного боку. Неважко буде знайти і вечірню сукню з довгими рукавами, котрі знову у моді. Вишукане і трохи суворіше вбрання підкорить тих, хто цінує стриманість. Короткі вечірні сукні 2017 тяжіють до прямого силуету, який час від часу розбавляють органічні каскади. Якого кольору модне плаття 2017? Будь-якого, якщо вистачить глибини, щоб насолодитися відтінками. Винний, кармін, синій, золотий, бірюзовий, а також надзвичайно актуальний смарагдовий. З ними чарівні гості вечірнього заходу будуть трохи схожими на зграйку метеликів. Не забувайте, сукня – це в першу чергу справжня жіночність. Обирайте розкішні образи, які будуть актуальними саме для вас, та привертайте захоплені погляди.